За цим парканом очисні споруди у селищі Мала Данилівка. Їхню реконструкцію розпочали 2013 року і за майже 8 років роботи не завершені. Зараз тут немає ані робочих, ані техніки, територія поросла травою. Очисні мали б обслуговувати місто Дергачі та частину самої Малої Данилівки. Вартість реконструкції – 75 мільйонів гривень. Так їх будували півтора роки тому. За проєктом станція матиме 4 ступені очистки. Спочатку воду пропустять крізь фільтри, потім очистять за допомогою мікроорганізмів, знезаразять ультрафіолетом та відстоюватимуть у штучних ставках. Вода буде поступати звні по трубам. Вода буде надходити ззовні трубами, потрапляти на решітки, після на ось цю пісколовку, де пісок випадатиме в осад, і вода потрапить до цього фільтру. Вода попаде на ці фільтри. Від початку будівництва підрядника змінювали кілька разів. Проте першої фірми, з якою укладали угоду, порушили карну справу за розкрадання коштів. За даними слідства, у 2014-му підприємці купили фільтри за завищеними цінами. Сума збитків – понад 18 мільйонів гривень. У службовій недбалості в 2019 році підозру отримали й двоє колишніх посадовців – екс-очільник одного з управлінь в департаменті КАП будівництва та екс-заступник голови обладміністрації. Обидва, на думку слідчих, не перевірили вартість закупок. Євген Шахненко підозру заперечував. Я категорично не згоден з виводами, які є в підозрі. Моїх обов'язків нема вживати заходу до моніторингу цін і смертної документації. Два тижні тому справу проти експосадовців закрили, сплели строки давності. Будівництво планували завершити у 2020-му, та минулого року угоду з фірмою не подовжували, тож роботи на майданчику зупинилися. А надані на них близько 10 мільйонів гривень повернули у бюджет, розповів очільник обласного департаменту капітального будівництва Сергій Жуков. Чому так сталося, йому невідомо, бо минулого року Жуков тут не працював. За всі 8 років на будівництво витратили 47 мільйонів. Зараз на цей об'єкт фінансування немає. За даними, на 2019 рік необхідно було близько 28 мільйонів для завершення робіт. Нами було ініційовано надання грошей з екологічного фонду області. Будемо подавати цей об'єкт в ДФРР на наступний рік для його завершення і братимемо участь у конкурсі Мінекології. Коли його оголосять, це наші плани. За словами Жукова, після відновлення робіт ця сума може змінитися. Проєктну документацію будуть уточнювати. А поки немає грошей, термінів, коли відновлять роботи і коли вони будуть завершені, керівник департаменту каже, розраховувати не можна. Недобудовані очисні так і лишаються стояти за парканом. На території лише ось цей собака. Олександра Новоселта, Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.